публічно засудили цих двох працівників поліції, які здійснили просто ганебний і зовсім не чоловічий вчинок. І ми хочемо, щоб ви з свого боку теж вимагали покарання цих двох мінтів-мусорів. Ви є поліцейські, а це є мусора. Я це заявляю публічно, і я хочу, щоб ви теж засудили цей вчинок і вимагали від міністра внутрішніх справ і взагалі від керівництва Національної поліції, щоб вони були покарані найсуворішою буквою закону, щоб вони сиділи в тюрмі і щоб народ не вдавався до акції прямої дії для того, щоб притягнути їх зрештою до відповідальності. Телефон з кадра. А яке ваше особисте ставлення? Моє ставлення, якщо їхня вина буде доведена, однозначно, що на суді, як будь-який злочин, а цей злочин це взагалі, якщо буде доведено, що не скоєно правоохоронці. Ні, а взагалі на самий факт, тому що відбулося, що не скажу. Я ж кажу, що однозначно на суді, що це злочин, що доведено вже буде їхня вина, бо я розумію, що річ не є кожна, це що вони скоєно злочин. Однозначно, що я таке засуджую. Це не дозволяє, це не має значення, скоро того, чи це поліцейський, чи суддя, чи постійно, не має права дозволяти життя. Ви розумієте, що поліцейський це ще більший кричущий випадок, тому що це людина, яка вдягнула форму, аби охороняти. Повинні захищати людей, а не вбивають людей. Ці випадки треба, не знаю, кричати. Я завжди підлеглим, і коли ще навчав в університеті. Я завжди казав, шановні, хто в формі, ви повинні йти по вулиці, вони повинні вас бачити, товариша, допомога, а не загрозу. Антон, дай рупор. Але сам факт того, що вони користувалися зброєю в населеному пункті. На даний момент, наприклад, я не знаю, якою зброєю. Нам це не доводить. Мікрофон сказати, щоб люди чули, вони хочуть всі почути. Просто в коментарі, якщо можна в мікрофон. Вас не чути, люди хочуть почути. Тобто тут, крім журналістів, чому кваліфіковано як навмисне вбивство? Не навмисне. Я не кваліфікував. Я не можу вам давати відповідь. Ви ж вийшли? Я не експерт. Ви ж вийшли? Ви чудово розумієте, що в нас є питання. Ми хочемо почути відповідь. Напевно, ці питання потрібно задавати тим, хто оці питання, які ви зараз задаєте, їх треба задавати тому, хто здійснює розслідування. Таке питання. Валерій В'ячеславович, чи як ви вважаєте, реформа МВС здійснена у повному обсязі, чи вона недореформована, ця система? Ну, на даний момент я не думаю, що завершена реформа вже. А як ви вважаєте, що на якому етапі? Тобто вона котиться назад, ця система, чи вона прогресує? Ну, я б не сказав, що назад, тому що повірте, що за 29 років служби я можу сказати те, що порівняти, що було колись, що зараз. Тоді питання. Багато що змінилося, але ну, дивіться, не можна реформувати, наприклад, і сказати, що от одна структура, ми її реформуємо в той час, коли інші не реформують. Просто іде відтік кадрів з Національної поліції, і в тому числі з патрульної, і, власне, в нас складається таке враження, що вона абсолютно не реформована. Стоп, і це є саботаж відтік керівництва МВС. Антон, добре, відтік кадрів. Скажи конкретно, який відтік кадрів іде? Багато моїх особистих знайомих звернулися з патрульної добре, поліції. Добре, відсотковому, відсотковому відношенню, на жаль, не володію такого. Бачиш. А таке питання, от сьогодні Тарас Хамер оголошував, саме випадок у Львові, тому що ми говоримо не лише про випадок з вбивством дитини, це є цілий ланцюжок, і вбивство дитини просто є ключущим. От дільничний Личаківського райвідділу Віталій Гануляк попередив сепаратистів, що до нього йдуть добровольці зупинити сепаратистський шабаш. І він їх назвав бандитами. Бандформування. Я це знаю, Тарас мені тоді телефонував, ми з ним спілкувалися по цьому питанню і казав, що я приїду відпустив. Я приїхав, ми будемо розбиратися з цим питанням. Ми хочемо, щоб ця людина перестала працювати в органах МВС. Я не давав, дали заяву, значить, працівник, зокрема, директор регіонального ландшафтного парку Знесіння, в якої також, крім цього питання, є інші питання до цього працівника поліції, який повністю саботував її вимоги по вжиттю певних заходів, бо він там вони і траву посили неправомірно, неправильно місці.
Ні, просто сьогодні начальник Личаківського райвідділу пан Макогін сказав, що ніяких вибачень не буде, бо це є приниження для працівника правоохоронного органу, тобто учасники російсько-української війни, ну, в нього, йому, напевно, що западло перед нами вибачатися. Тобто це виходить в порядку речей, казати, що правий сектор, там УСО і тому подібне, що це є банк формування. Пане Валерію, у мене є запитання. Сподіваємося. У мене є запитання. Ці двоє були в стеклах, мережа. Надзвичайно шукати. У мене таке правило, але крім того, що є законні кривниці, де продають алкоголь, чи ви знаєте випадки, де незаконно, не встановлений законом час продаються? І як реагують міліція на це? Тому що дуже багато випадків саме в стані алкогольного сп'яніння. Є кримінальні провадження, які